Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 26 грудня. Сьогодні у випуску. Боротьба із заметами. За добу на Сумщині випало півметра снігу. Місто втрачає мільйони. Обласний театр, музей, філармонія і ще 24 підприємства реєструють у районах. Новорічний подарунок від газовиків. Жителі Сумщини отримали незвичні платіжки. Боротьба зі сніговими заметами, стан впровадження медичної та пенсійної реформи, виплата субсидій та бюджетні питання. Про ці та інші теми апаратної наради в обласній державній адміністрації далі. Область засипало. Менш ніж за дві доби на Сумщині випало 50 сантиметрів снігу. Юнаковка, Київ, на трасі в районі Сула, де було блоковано фурами, які розгорнули їх на трасі, вони блокували проїзд транспорту, виникла великий такий затор. Це в районі Степановки, де більше до Миколаївки Жовтневого, також був там затор. І завдяки тим, що оперативно ми діяли і взаємоінформування було з усіма службами, нам вдалося уникнути якихось надзвичайних ситуацій. Рятувальники витягли із снігових заметів більше 60 авто. По всіх дорогах державного значення забезпечений проїзд. Сьогодні наша задача забезпечити розчистку тих ділянок, де можуть виникнути знову затори, тому що ми очікуємо після обіду знову посилення вітру і випадання знову снігу. Через пошкодження електромереж 25 грудня світла не було у 40 населених пунктах області. У середу вранці з неструмленими залишалися менше 10 сіл. Тривають аварійні роботи. Для поповнення регіонального матеріального резерву з обласного бюджету виділили 562 тисячі гривень. Зараз матеріальний резерв регіональний обласний налічує до 2 мільйонів гривень. Це і пальне 65 тонн, яке є у нас, бензина, дизельне пальне, яке 36 тонн у нас є, шифер 3500 листів. Ми живемо зараз в таких умовах, коли надзвичайна подія може трапитися будь-який момент. Тому матеріальні резерви повинні бути. І я нагадую всім головам районних державних адміністрацій, а тим більше головам об'єднаних територіальних громад, які сьогодні отримали і повноваження, і можливості для того, щоб керувати тими територіями, на яких вони обрані, і несуть, перш за все, повну відповідальність за ті території, на яких їх обрали люди. Тому персональна відповідальність на вас, будь ласка, не зволікайте з цим питанням. Все ж таки потрібно, щоб мінімальні резерви, але були у вас. Про стан впровадження пенсійної реформи в області у 2018-му звітує керівник профільного управління. З запровадженням пенсійної реформи жовтня 2017 року, а сучасно на 306 тисяч, а це 93% пенсії, знято обмеження 10 тисячам працюючим пенсіонерам, відновлено повну пенсію жінкам, які дочасно вийшли на пенсію, проведено автоматичний перерахунок з 1 квітня по стажу 64 тисячам працюючих пенсіонерів, збільшено пенсії 15,9 тисяч військових, тричі перераховано понад 300 тисячам пенсіонерів по зростанню соціальних стандартів і збільшено мінімальні пенсії 59 тисячам особам, які старше 65 років. У січні управління пенсійного фонду проведе черговий перерахунок виплат для військових. У березні індексують пенсії для 90% отримувачів. Триває і медична реформа. 737 тисяч жителів області обрали лікаря. Договори з Нацслужбою здоров'я уклали 88 медичних закладів. Лише один заклад у нас, як я і акцентував раніше, на жаль, не справився з цією цим завданням і подали документи на ліцензію, але до 20 грудня, це був останній термін заключення угоди з НСЗУ, не отримали вони ліцензію і фактично тепер з 1 січня будуть фінансуватися за кошти місцевого бюджету. Це Комишанський центр первинно-медико-санітарної допомоги Комишанської сільської ради. Сільська рада направила до обласної адміністрації листа, де гарантує фінансування медичного закладу із місцевого бюджету.
Майже 200 тисяч домогосподарств області отримують субсидії. Найбільше скарг і звернень до департаменту соцзахисту надійшло від жителів міста Суми. Працівники міського департаменту не враховували рекомендації міністерства щодо доходів зареєстрованих, але не проживаючих членів сімей, говорить Михайло Дубровський. Ця проблема призвела до судових позовів проти департаменту. Нам в кавичках допомогли деякі недобросовісні надавачі послуг «Сумигаз», які випустили платіжки всупереч постанови НКРКП, де приведення до норми споживання газів, що виникло обурення у населення, вони не знали, по якому платежу розраховуватися. Відповідно, всі ці люди, які отримали платіжки, вони пішли за роз'ясненнями в департамент соціального захисту, що створило фактично черги. Залишається під питанням можливість котельні північного промвузла забезпечити населення теплом у наступному періоді. Борг сумського НВО перед НАК «Нафтогазом» складає 124 мільйони гривень. За оперативною інформацією, номінацію завод має, договори відповідно підписані і на грудень місяць теплопостачальна організація буде з газом. Що буде на січень місяць, невідомо, і теоретично ситуацію може тільки спасти та постанова, яка наголошує щодо заборони відключення відповідного підприємства від газу. Коли тоді було питання з тим, що під зривом був опалюваний сезон в місті Суми, то всі бігали, щось робили, і до обласної державної адміністрації зверталися, що ай-яй-яй, спасіть, допоможіть, давайте щось робити. Як тільки вирішили все, тобто, ну, на мою думку, потрібно було все ж таки готувати якийсь резервний варіант, тому що всі ми розуміємо, що ситуація з заводом буде погіршуватися найближчим часом, і ми не бачимо волі, скажімо так, власників заводу зробити щось інше для того, щоб ці борги були погашені. Тому все ж таки, ще раз, Ірич, попрацюйте з представниками міста Суми, з профільним заступником стосовно того, що, можливо, потрібно все ж таки готувати резервні варіанти для того, щоб потім була можливість переключити місто. Бюджети міста Глухів і Тростянецької ОТГ мають дефіцит коштів на оплату праці. Кошторис Глухова дозволяє погасити заборгованість із вільного залишку. Втім, таке рішення не можуть прийняти без міського голови, який не з'являється на робочому місці. Якщо міський голова сьогодні з'явиться і збере виконавчий комітет, то питання може бути вирішено. Іншого шляху вирішення даного питання немає. Навіть якщо б ми й дали їм стабілізаційну дотацію для цих цілей, то все ж таки без проведення засідання виконавчого комітету прийняти цей трансфер вони б не змогли. Що стосується Тростянецького району, то їм було надано стабілізаційну дотацію. Я сподіваюся, що кошти сьогодні надійдуть. На ранок ще коштів стабдотації в нас не було на рахунку. Все ж таки, я сподіваюся, що вони сьогодні надійдуть і оперативно будуть перераховані на місця для виплати заробітної плати. Досі не прийняті бюджети села Сакуниха Недригайлівського району та міста Глухів. Просто така болюча дуже тема. Коли говорять про те, що область не допомагає, яким чином зараз передати кошти? Навіть якщо б не було цих коштів в глухівському бюджеті. Добре, ми готові сьогодні надати ці кошти. Вони їх розподілити не можуть, навіть існуючи. Це просто, я не знаю навіть, як це назвати. Галина Геннадівна, по Тростянцю, я думаю, що тут ми вирішимо, кошти надійдуть. Сумщина вкотре виконала призовну кампанію на 100%. Незважаючи на те, що ця призовна кампанія відрізнялась тим, що нам ще на 100 осіб було додано призовників по виконанню призову громадян на строкову військову службу. Також в період воєнного стану на Сумщині пройшли єдині стрілецькі збори. Найкращий результат Сумщина має і в організації блокпостів. Загалом їх встановлено 40, 25 стаціонарних і 15 пересувних. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, АТВ. Сніговий полон. За добу на Сумщині випало пів метра снігу. Це суттєво ускладнило рух автошляхами. За добу рятувальники деблокували із засніжених трас 60 авто та майже 300 людей. Цілу добу, поки йшов сніг, рятувальники вивільняли авто із заметів. –
Надзвичайники врятували від негоди 228 жителів області. Із заметів вивільнили 60 автомобілів. Серед них – 4 рейсових автобуси, в яких перебували пасажири, одна вантажівка і ще 4 карети швидкої. Нагадуємо, що такі складні погодні умови будуть продовжувати 26 та 27 грудня. В черговий раз закликаємо всіх громадян без потреби не виходьте на вулицю, а водіям слід отриматись від поїздок за межі населених пунктів. Як уберегти своє здоров'я в умовах спалаху вірусних інфекцій? Та як не стати учасником ДТП під час складних погодних умов? Ці та інші питання обговорили на апаратній нараді при міському голові. Через снігопади у місті було ускладнено рух на дорогах. На сьогоднішній день громадський транспорт курсує за графіком, повідомляє сумський міський голова. Я хотів би і подякувати, і попередити. По-перше, подякувати за те, що у нас дороги почищені, але і попередити за тротуари, пішохідні переходи, зупинки. Крім цього, міська влада наголошує на небезпеці виїзду за місто на легкових автомобілях. Я попереджаю, до речі, всіх, також і ви своїм підприємцям, працівникам. Своїм працівникам скажіть, я до громади міста звертаюся, що обмежити рух транспорту не тільки по місту, а також і за містом, за областю на ці два дні. От сьогодні ще, от вчора, сьогодні, ну завтра, я думаю, що може, якщо припиниться сніг і будуть почищені всі дороги, тому що, друзі, це безпека. Покрівлю в будинку за адресою вулиця Герасима Кондратєва, 165/10, яку було частково знято під час ремонту ще в жовтні, реставровано. Нині тривають роботи з відновлення водостоків. Там, де було затікання, ми пройшли по всім тим квартирам, зробили опис пошкоджень. Згідно умов договору, у нас є термін до 28 грудня, і ці роботи 100% будуть завершені до терміну, який указаний в договорі. За останній тиждень кількість травмованих, що звернулися до лікувальних закладів, збільшилася на 15%. Крім цього, за словами медиків, зростає рівень захворюваності на ГРВІ. Що стосується захворюваності населення, то вона збільшилась на 20%. Було зареєстровано 2588 випадків, 56% серед захворілих – це діти. Показник захворюваності на сьогоднішній день має середню інтенсивність і на 40% вище порогового рівня. Аби запобігти захворюванню на грип та ГРВІ, медики рекомендують заздалегідь робити щеплення, уникати контакту з хворими та обмежити перебування у місцях масового скупчення людей. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. Академічний театр імені Щепкіна, краєзнавчий музей, філармонія, стоматологічна лікарня, госпіталь ветеранів війни, реєстрацію 27 обласних підприємств і установ було перенесено із Сум до Сумського, Білопільського та Краснопільського районів. Це є порушенням бюджетного кодексу, яке може призвести до втрати бюджетом Сум понад 70 мільйонів гривень. Певен очільник міста Олександр Лисенко. В результаті зміни місця реєстрації обласних підприємств і установ бюджет міста може втратити 74 мільйони гривень, які він отримає від податку на доходи фізичних осіб. Тобто ми втрачаємо, громада міста Суми втрачає 74 мільйони, саме ті кошти, які можна було направити на розвиток нашої інфраструктури, на будівництво доріг, тротуарів, ремонт ліфтів, будівництво об'єктів, садочків, ремонт лікарень, ремонт шкіл, ремонт житлового фонду. Ми повинні зараз зменшити на 15% всі ці програми. На мою думку, це порушення прав кожного сумчанина. Через це 27 грудня відбудеться позачергова сесія міськради. На ній депутати звертатимуться до правоохоронців і керівництва держави. Новорічний подарунок від газовиків. Жителі Сумщини отримали незвичні платіжки. В них вартість спожитого газу і борги, яких раніше не було. У Сумигазі пояснюють, протягом декількох років діяли занижені норми спожитого газу, які на сьогодні визнані судом незаконними. Отже, компенсувати різницю газовикам має споживач. Правозахисник Олександр Соколов певен – це незаконно.
До приймальні партії Євгенія Мураєва «Наші» масово звертаються сумчани. Вони отримали газові платіжки із за високими цінами. Об'єм куба давали 3,3 на чоловік, нас двоє проживають, 6,6 кубів, от постійно платили. От, а зараз виставили 19,8. Я говорю, що я в три рази більше стали борща варити. То, що я подаю, їм показання передаю, вони не учитують, які то свої цифри пишуть. Тобто все время завищені относительно реальних показань счетчика. Учасник війни – чоловік. Ми платили все время 29-30 гривень, все. Тепер ось прислали за листопад 160. 2900 гривень за ці 4 роки. Льготи не насчитали. Далі, вместо 5 кубов, які у мене були до цього, 18 кубов мені написали. У суми газі наголошують, старі норми споживання газу скасовані судом. Нині діють нові. На сьогоднішній день, відповідно до постанови Кабінету міністрів та рішення Верховного суду, на одну особу люди мають сплачувати за нормою 9,8 метрів кубічних для споживачів, яких є централізоване водопостачання, та 18,3 метра кубічних на одну особу для споживачів, у яких немає централізованого водопостачання. Верховний суд визнав протиправною постанову Кабміну, згідно з якою норма спожитого газу на особу становила 3,3 куба в місяць. Вся країна жила за цим правилом із 2016 року. Тепер діє постанова уряду 96-го року. І люди змушені сплачувати за норму спожитого газу втричі більше. Сумигаз и другие облгазы считают, что им был причинен ущерб в период времени действия отмененного судом постановления. И они как бы в тех квитанциях, которые направляют людям, на обратной стороне намекают, что эти убытки им должны кем-то быть погашены, возмещены. И они как бы вот в ненавязчивой такой форме предлагают это сделать людям. По крайней мере, люди так это воспринимают. Естественно, люди, которые особенно получают субсидию, получив платежки с многотысячным неким, условно говоря, долгом, задаются вопросом, платить, не платить. Олександр Соколов вважає, згідно закону, компенсувати газовикам збитки має держава, з вини якої була прийнята неправомірна постанова. Це постановлення, яке приймало правительство Яценюка і суд, надо отметить, признал его незаконным не потому, что норма 3,3 куба является необоснованной, а потому, что правительство Яценюка просто нарушило процедуру принятия этого постановления. Вовремя не опубликовало проект постановления в средствах массовой информации. Вот. И правительство Гройсмана, вместо того, чтобы соблюсти процедуру по новой и установить старые нормы, которые всех в принципе устраивают, 3,3 куба на человека, в конце ноября опубликовала новый проект постановления, согласно которого нормы потребления хотят установить на уровне 8,8, что тоже немало. Лідер партії Євгенія Мураєва «Наші» на Сумщині бачить у цьому змову влади з монополістами. З целью вынудить людей за свой собственный счет установить индивидуальные счетчики газа. Потому что, согласно закону, облгазы должны это сделать до 2021 года, но с новыми нормами потребления тепла людям просто будет невыгодно ждать эти 3 года и платить по этим нормам. Вот таким образом, нехитрым, они вынуждают людей уже сегодня доставать эти деньги и идти платить, устанавливать эти счетчики. Сумчанам правозахисник радить сплачувати винятково за спожитий газ. Аліна Рудакова, Євген Сердюк, АТВ. Талановита молодь Сумщини представила творчий зіт. Мистецький фестиваль «Різдвяний передзвін» зібрав переможців обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Учасники свята завершили рік виступів яскравою концертною програмою. У конгрес-центрі СумДУ розгорнулася справжня новорічна казка. Ювілейний фестиваль «Різдвяний передзвін» об'єднав понад 500 юних талантів, які впродовж року відстоювали честь Сумщини на обласних та всеукраїнських мистецьких заходах. Їх робота – ходити на заняття в творче об'єднання і кожен рік ставати більш творчим, презентувати кращі досягнення. Ми пишаємо, що є така можливість зібрати дітей вдячні, мабуть, депутатам обласного рівня і керівництву нашої області за те, що ми маємо таку можливість сьогодні дати дітям можливість поспілкуватись між собою.
відкривають феєричне дійство «Маленькі янголи» із дизайн-студії «Артель Мода». Маленькі зірки до виступу готувалися ретельно. Сьогодні збиралася на свято і одягла костюм янгола. Як тобі почувається в ролі янгола? Казково. А хто тебе фарбував? Мама. Мені шили кривушки і мені шили таке чудове плаття. Тому що я сьогодні буду виступати. А ось вихованці танцювального колективу «Артес» приміряли на себе зовсім інші ролі. Робимо таку атмосферу казки, щоб людям було цікаво. Щоб вони опинилися нібито в іншому всесвіті. Ми ходимо, дзвонимо у дзвоники, та людям подобається це. Подорожі, конкурси, перемоги, незабутні враження. Таким був рік у дівчат з Лебединського хореографічного колективу «Шарм». Ми любимо подорожувати по Україні і виступати. У нас завжди позитивні емоції, ми стараємося виграти завжди призові місця. Ну, у нас дуже дружно і весело. Справжні мисливці за нагородами і учасники зразкового ансамблю народного танцю «Сонечко». Призів дуже багато, ми виїжджаємо за територію Сумщини. Мені дуже гарно тут. Нас дуже гарний керівник, він нас багато чого мучить. А хто ваш керівник? Наш керівник Кравченко Оксана Юрійовна. Коли ми приходимо на танці, ми можемо з нашими керівниками не тільки займатися, а і повеселитися, і поспілкуватися з ними, як друзі. Кращі дитячі та юнацькі творчі колективи Сумщини вкотре демонструють свої таланти та дарують святковий настрій усім присутнім. Найважливіші інвестиції в дітей, говорять обласні посадовці. Обласна рада нам виділяє кошти на всі наші заходи. Якщо подивитися, у нас кожного року заходів в плані додається і додається якихось нових, цікавих. У нас в цьому році ми будемо знову приймати нову програму «Освіта Сумщини» і у нас буде цілий розділ позашкільної освіти. Ми дуже багато приділяємо цьому увагу, тому що дітей треба займати. Нова українська школа, вона передбачає набуття компетентності не тільки в аудиторії, в класі, в школі, але й в таких закладах позашкільної освіти. Ми завжди заради дітей ми зробимо все, що їм потрібно, щоб вони були щасливі. Впродовж свята учасники мали можливість відвідати фотозони та різноманітні майстер-класи. Юні таланти, сповнені сил та енергії, запевняють, готові підкорювати нові мистецькі вершини у наступному 2019 році. Марина Карпенко, Андрій Чищенко, АТВ. Біля обласної ялинки разом весело провести час напередодні новорічно-різдвяних свят запросили до театру Щепкіна майже 1000 дітей пільгових категорій і переможців учнівських творчих конкурсів. Фотозони, розваги, виступи юних артистів – саме те, що допомагає створити чарівну атмосферу, впевнені організатори. Цього дня в театрі імені Щепкіна панує малеча. Майже 1000 дітей з різних куточків Сумщини з'їхалися до обласного центру, аби разом відзначити новорічно-різдвяні свята. Почали з 19-го числа на Миколу Миколая і привітали вже і дітей-сиріт, ми привітали і дітей з малозабезпечених родин, тобто всіх, і талановитих дітей, і спортсменів привітали, і з багатодітних сімей. І от сьогодні ми завершуємо вже тиждень таких свят, сьогодні такою ялинкою, і сьогодні дивляться виставу наші діти, ми їм даруємо сьогодні цю виставу. Величезні ляльки та улюблені фантастичні герої зустрічають всіх, хто вважає Новий рік найкращим святом. Я завжди вірив у Діда Мороза, він мені кожен рік приносив якісь подарунки за те, що я добре вчуся і добре себе веду. Якесь цьогоріч новорічне бажання ти маєш? От стоїш біля головного символу новорічних свят. Щоб завжди був мир. Багато гостей і Дід Мороз приносив подарунки. Чого тобі б хотілося найбільше? Піноккіо, вірю, не вірю, ігра така. Угу. Ще прийшов Дід Мороз, щоб все хорошо. Який подарок заказав? Гітару. Гітару? А чому?
співати хочу. Аби дарувати радість маленьким гостям, і створили казкову атмосферу. Самый шикарный праздник, я считаю, потому что мы вот 9 лет, и, наверное, 9 лет мы сюда уже приходим каждый год всей семьей. Сейчас у нас уже маленький ребенок появился. Очень, очень нам нравится, действительно трогательно, торжественно, как-то по-настоящему сказочно и по-новогоднему. И мы взрослые, но мы верим в чудо. Всі діти заслуговують на любов, родинне тепло та затишок, говорять організатори, тому сюрпризи тривають. Я бажаю кожній родині, кожній дитині міцного здоров'я в наступному році, нових друзів, нескінченних посмішок, такі, як сьогодні ми бачимо на ваших обличчях. І нехай свято не закінчиться ніколи. Зі святом, шановні друзі! Головним же подарунком став перегляд яскравого мюзиклу «Красуня і чудовисько», який підготували для маленьких гостей актора обласного академічного театру імені Щепкіна. Тут одна річ завжди це сказати вам. Привіт! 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 А ось наш пам'ятник свіженьки носить, пливе як море корабель. І щоранку це село таке саме, як було, коли ми його сіли тут. Добрий день, Бен! Доброго дня! Як справи, Бен? Дякую, добре! Що нового? А що в нас може статися? Ми ж не в класі живемо. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. Залишайтесь на АТВ.